Історії, які можуть розвеселити, змусити задуматись та співпереживати. В Івано-Франківську провели перший вечір короткометражних фільмів. Глядачам показали 4 стрічки у різних жанрах – від сатири до драми. А сама ідея провести такий вечір, каже організатор Роман Божин, виникла ще 2 роки тому. У нас немає ні фестивалів, ні якогось іншого особливого кіножиття. Тобто привозять вечори фільмів, уже зазвичай, котрі десь там відбулися через декілька років. А з короткометражним кіно практично ніхто не знайомий. Це частина кінокультури загалом. Не тільки такі вечори, не тільки фестивалі, а культура споживання хорошого кіно, українського кіно. Тому що всі розказують, спочатку розказують, що його треба підтримати, потім всі його не дивляться, тому що воно апріорі погане, хоча вони його не бачили. Навіть не зробили якоїсь спроби подивитися, зрозуміти різницю. Відкрила кіновечір сатирична комедія «Золота любов». Це стрічка про чоловіка, який намагається знайти своє кохання у провінційному містечку. Подивитися це та інше кіно прийшло близько 20 глядачів. Серед них франківчанка Софія. Дівчина зізнається, що з короткометражками не знайома зовсім, тож і вирішила виправити ситуацію. Вирішила надолужити трохи згаяне і ближче, детальніше ознайомитися саме з українськими короткометражками і з українськими режисерами. Ми зараз живемо взагалі в такому інформаційному світі, де є дуже багато всього. Я вважаю, що такі українські фільми, українські короткометражки слід поширювати по соцмережах, тобто придумувати якусь таку промокампанію. Наприклад, ця подія – це серед таких хороших прикладів того, як можна говорити про українське кіно. Такі кіновечори в Івано-Франківську планують проводити щонайменше раз у 2 тижні. А щоб більше познайомити глядачів з короткометражним кіно, до показів залучатимуть продюсерів та режисерів стрічок. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.